В районі східного шляхопроводу комунальні служби відсипають дороги доменним шлаком. Є завдання – утримувати автошляхи в проїзному стані. Роботи ведуться в першу чергу на найбільш аварійних та пожвавлених ділянках. Вулиця Шосейна є найбільш навантаженою та проблемною ділянкою міста Покровськ. Наше комунальне підприємство намагається постійно підтримувати цю ділянку дороги у проїзному стані. Роботу ми виконуємо з відсипання доменним шлаком та плануємо грейдером. Задіяно 2 одиниці спецтехніки – самоскид та екскаватор-навантажувач. Багато роботи зараз і по розчистці доріг від снігу та боротьби з обледенінням. Адже від цього залежить і комфорт учасників дорожнього руху, і безпека на дорогах. Працюють у різних частинах міста. На даний час задіяно 6 одиниць техніки по місту Покровськ, які займаються прочищенням вулиць від снігу. На протязі дня прочищалися наші 3 автошляхи, центральні вулиці міста, вулиця Захисників України, вулиця Володимирська, Центральна, Європейська, Шевченко, Прокоф'єва. Попереду півтора місяці зими, тож роботи ще буде багато. Водіїв закликають з розумінням ставитися до діяльності комунальників. Не залишати свої автівки на узбіччі, бо це дуже ускладнює роботу комунальної техніки з розчистки снігу. А також дотримуватися швидкісного режиму і бути максимально обережними на слизькій дорозі.